Біля кабінету черга. Більш ніж 20 жінок. Жительки села Чернявщина прийшли на медогляд до гінекологів. Серед них і пані Оксана. До лікарів виїзної бригади звертається не вперше. До гінеколога ми кожного року ходимо. Ну, а коли приїжджають зараз кваліфіковані спеціалісти, то понятно, чому приїхали. Щоб ще раз утвердитися, що дай Бог, що будемо здорові. А пані Марія до лікарів бригади звертається вперше. Я проходжу медогляд кожен рік для себе. Бо це потрібно мені для мого здоров'я. І не дай Бог, якщо десь щось трапиться, щоб не було пізно, щоб можна було спасти своє життя. Віддалені куточки Дніпропетровщини саме сюди прямують медики виїзної бригади. У себе 3000 мешканок області могли пройти необхідне обстеження. Зробити ультразвукове дослідження, здати аналізи та отримати поради від фахівців. Безкоштовно. Усе це можна завдяки виїзній бригаді. Воно достатньо віддалено від міст, і їм важко у зв'язку з воєнним станом добиратися за допомогою безпосередньою. І тут нема гінеколога, і жінки з радістю нас відвідують. Але завжди багато людей, і багато скарг, і багато звернень. Тобто ми точно там, де ми потрібні. Поки нічого не болить, ми звертатися не будемо. Це одна з головних проблем сучасних жінок, говорять медики. А онкозахворювання на перших стадіях не проявляються. Тому регулярні обстеження важливі. За допомогою нашої роботи вже були прооперовані декілька жінок, у яких ми на ранньому етапі знаходили гіперплазію ендометрію, але потім вже підтверджувалося інтраопераційно, що це були початкові стадії раку. Хоч одне врятоване життя – це вже багато. 41%. Стільки жителів Дніпропетровщини зверталися до лікарів, коли вже мали другу або третю стадію раку. Це статистика за минулий рік. І це забагато, говорять фахівці. Головна причина – несвоєчасне обстеження у медиків. Антоніна Чайкота, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».